Шановні друзі, колеги по роботі в Україні та за кордоном, земляки, сьогодні хочу привітати вас з святом Трійці, бо як нас ще кажуть, зеленими святами, і в це літнє свято побажати вам світла, сонця, радості, тепла, щоб ваш ангел-хоронитель своїм поглядом освітлював дорогу, а наш Отець Небесний добротою своєю оберігав нас від усіх негод. Чекають, де маля та радість на свято зустрічають.